Відзнакою міністра оборони України за сприяння обороні нагородили командира добровольчого формування територіальної громади «Бердос» підприємця Віталія Верещака. Відзнаку на початку сесії Бердичівської міської ради вручила депутатка Анна Левандовська. Голова територіальної виборчої комісії Олександр Подгорчук у ході чергової сесії оголосив постанову про призначення депутатом міської ради Леоніда Еверта. І можна приступати до роботи. Бажаємо плідно працювати на благо нашого міста і постійно відвідувати сесію Бердичівської міської ради. Чисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої депутатські обов'язки. Згідно рішень депутатів міської ради, змін зазнав склад самої ради та виконавчого комітету. Так, під час сесії проголосували за дострокове припинення повноважень Дениса Сенаторова. Місце члена виконкому Юрія Крижанівського відтепер посяде директорка гімназії номер 7 Алла Калінська. На порядку денному 48-ї сесії Бердичівської міської ради було чимало проєктів, деякі внесено додатково, окремі якось про закриття 3 дитячих садочків 5, 17 і 27 виключено. На крайній сесії депутати проголосували за виділення більше 3 мільйонів гривень на підтримку однієї з частин ЗСУ і внесли зміни до існуючих галузевих програм. Серед усього більше 1 мільйона гривень на проєкт із будівництва очисних споруд, 5 мільйонів гривень на відділення реабілітації у Бердичівській міській лікарні та 4,5 мільйона гривень на поточний ремонт доріг. Олена Лук'янюк, Дмитро Пінківський, ТРК «Вік».